9 березня, другий день тепла, пчолки обльотуються, я приїхав на вечір вже. Вже вони активно літають. От вже вони почали чистити підмор, викидати воскову крошку. І вже вони активно трудяться. Перезимували всі. І на другому точку почему-то дві штуки у мене не перезимувало. Якось вони пішли зверху по меду соняшниковому. Внизу весь оставили і посипались. Клуби там на п'яти рамочках. Одна була експериментальна матка, я купив нашої породи із заходу. Не пішла в мене, щось осипалося. Одна із трьох, а ті дві, по-моєму, чи дві, чи скільки, нормальні. І друга моя, карніка, то же саме, я не розумію, чому. Остальні всі перезимували. Гарненько працюють вже, несуть обножку навіть деякі. Цвітуть крокуси, підсніжники. Навіть ті шість штук маленьких на клуби на двох-трьох улочках, що були, ну, взагалі малюсенькі. Я шість заніс в погреб, я показував на відео, а шість оставив. Вони теж літають. Ця зима була досить м'яка для бджіл. Можна прийти нормально. Значить, пчолки хорошо обльотуються. Ну тут можна, от ви бачите, стінки деякі обльотувалися, какашки на стінки. Но це тому, що тут стоїть 100 уликів на точку. Тобто просто от слідущі обльотуються над цими. І тут сплошна така ця, і воно прям сплошно падає кришки. У нас як в Закарпатті немає таких обльотів серед зими, тому бджоли сидять терплять до кінця вже. Зараз вони весною обльотуються. Пчолки літають, я їм трошки заважаю. Звичайно. Ну, відкрию, мабуть, пару сімей. Глянемо. Допустим, це від водочок ось облетівся у нас. Подивимося на них. Як вони тут? Я без маски, не знаю, як вони зараз. Так, от вони зимували в мене. Це від водок. От так. От, все, красавці всі сидять. От водочок на. На чотирьох вуличках чи на п'яти. Все хорошо. Перезимували. Чи є там ще мідок? Так. Блін, невдобно трошки. Так. Да, під'їли. Мідок. Мідок конкретно не під'їли. Звісно. Чуть-чуть не подобається, що я тут лажу. Мідка немає. Треба кормити срочно їх. Цих треба ставити рамку сюди. Так, спробуємо відкрити сімейку італіянки. Глянемо, як вони тут. Сировата в них. Залазити по ним не буду. І, в принципі, нормальочок перезимували. Сім'ї. Чуть-чуть подморчика, можливо. Спокійно сидять. Це вже я ревізію по кормам буду робити і зразу їм роздавати по рамочці запасні. Зимовка нормальна у них. Закрила.
заметно, что трошки сырость есть. Лазить я зараз не буду по улице, потому что вони, ну, им не нравится сейчас весной. Перші дні. Надо маску хотя бы надеть, у меня маски немає. Так, пришел сюда. Глянуть. Самое главное почистить лятки, чтобы ніде забитий не був, потому что они потом можуть в кришки дырку гризти, щоб вилетіти. Цим займатися. До речі, рамочки так от перезимували. Нормально. Так от. Тепленько, уже є розплодик. Наверное. Да, надо кормить потрошки. Рамочки медові роздавати будемо. Заглянемо ще зараз до цієї сімейки. Лежачок відкриємо. Одною рукою неудобно. Так, відкрили. Це у нас карніка Кройс. Матка F1. З тестової групи. Медок. Почали, вийшли за пленочку, почали вже медок збирати. Ще глянемо. Перезимували нормально. Теплий п'ятачок, да, чуть-чуть розплод засів, пішов уже. Почали нормально. Блін. Треба було маску надіти, одна вжала. Почали нормально. F1. Все, аккуратно їх закриваємо. Спасибо, що дали нам подивитися. Дякуємо, що перезимували. Хороша лінія карніка, звісно. Це матка F1 посаджена в сім'ю. До цього рамочки теж перезимували лижечку. Ось так от. Ну не у всіх, якщо було б сильно волога, вони б заплеснували, звісно. Так перезимували. Так, а ось починають з'являтися перші наші пилконоси. Це проліски. Вони вистрілять через пару днів, якщо буде тепленько. Ось ще. Це ще не вистрілять. От крокус. Крокуси. Прямо ще спали з яблок. Ще не вистрілять. А от уже цвітуть крокуси. От. Куди бджолки беруть пилок. Крокуси в березі я бачу, мати мачуха цвіте. Мати мачуха з крокусів і підсніжники вже цвітуть. Прийшла весна. Всі активно літають пчолки. Всі молодці. Тіло. Чистять активно подмор. Я цього року спробую дати їм пару днів, щоб вони самі почистили подмор, щоб не лазити по улікам. Саме малость, може, потім пройдусь, буду допомагати. А в основному, пускай самі почистять. Так, до речі, вже ось наш пилконос ліщина почав пилити. Сподіваюсь, буде видно. Пішов пилок із нього. Ліщина починає виділяти пилок. Але, звичайно, бджоли її не дуже недолюблюють, як то кажуть. А от. Хоч крокуси і цвітуть, звичайно, і мати мачуха, і ліщина. Але тут у мене на очку десь до сотні сімей, і сусіда трохи є. І їм не вистачає. Поэтому от такий ми їм устраюємо пилконос. Гірчичний порошок, кориця, мелений червоний перець. Обов'язково гіркий треба пробувати.
Я у тебе купив пакетик, і в нього він там є один червоний перець, не гіркий, а інший гіркий. Тобто треба обов'язково гіркий брати. Він чуть дорожче, по-моєму. Прямо під навісик вони залітають. Сюди тут, де корпуса стоять, все вони спокійно собі купаються, набирають на себе пилок і летять додому. Переглянув пару матерінок, перезимували, а інші, я дивлюсь, літають, я до них не дивився навіть. Все в порядку, зимовка хороша в цьому році. По кормам, дивлюсь, от водки щось поїли. Тобто, хто не дивився, треба робити ревізію і підставляти одразу медову рамку, особливо от водкам. Ілі щось лежить, якийсь канді. Що-то таке дивно, але відкрив один чи два відводочка, там слабовато з кормами. В общем, дякуємо Богу, перезимували, все добре, пчолки знову жужжать, життя продовжується, крокуси цвітуть. Всіх вітаю з початком нового сезону. Всім бажаю щастя, добра, хороших медозборів, доброго пасічникування. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, поділіться з друзями, колегами, надішліть їм лінк. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Пишіть ваші коментарі, як у вас зимовка, які ваші спостереження, що ви робите весною, як ви їх підгодовуєте. Сподіваюсь, зможу відповісти на запитання в коментарях, на більшість. Бажаю всім доброго сезону. Дякую за увагу. До побачення.